До нашої студії сьогодні завітали учасники 3-го міжнародного дитячого кінофестивалю «Золотий ключик» Маша Бурлаченко та Даша Бурлаченко, а також їх мама Олена Шагай. Вітаємо вас в нашій студії. Добре утро. Ну що ж, дівчатка, ви були на фестивалю «Золотий ключик». Які враження, що бачили, що сподобалось? Так, ми були на фестивалі. Ми просто хочемо сказати, що це вже був 3-й кінофестиваль. Ми були перший, второй, і от уже 3-й. Він вперше проходив в Ніколаєві і в Кублево, в Ніколаївській області. Ну, як завжди, цікаво. Много діток, талантливе, красиве, журі, завжди зв'язне. Ну і приємно вже, звісно, зустрічатися вже фактично з друзями. Від ваших, можна сказати, вже друзів ви отримали автографи, подарунки. Хотілося б про це поговорити детальніше. Давайте глянемо зараз книжку від Володимира Бистрякова. Також от залишив вам, можна сказати, іменний автограф. Дорогі Маша і Даша, от Володимира Бистрякова, вашого давнього друга. Давній друг, що ж це означає? Ну, це і означає те, що ми вперше попали на кінофестиваль, коли нашій Дашеньці було всього лише 2 годика, ну, 2 з хвостиком. И а деток брали тогда с 5 лет. Ну, вот как раз Владимир Юрьевич и сказал, ну, как-то там и будет. Наша Маша уже была 5, они до этого начали рассказывать стихи. Ну, вот так и пошло, что это наш давний друг, который нам даже там дает какие-то советы, там, как себя правильно вести на сцене. И он был в жюри в конкурсе «Художественное чтение». И вот как раз он нам и сказал, что, ну, вы молодцы, девчонки, выросли. Що нам було дуже приємно. Наша перша з вами зустріч відбулася після вашого першого виступу «Золотому ключику». Що змінилось у фестивалі, на вашу думку, і як змінилися дівчата? Ну, наші дівчата, почнемо з того, що вони підросли, да, Дашенька? Нашій Даші вже 5 буде, тобто з 2 до 5 ми вже встигли посетити ще 2-й кінофестиваль. Теж у нас були дипломи, опять же, в художественному чтении, кажется, ще... Чтобы не ошибиться, что-то с модой связано. Даша, ты не помнишь? Помню. Машенька? Помню. Помнишь, да. Мы еще принимали участие в модельных конкурсах, там дефиле и все такое. Что ж, девчатка, хотелось бы теперь еще поспілкуватися с вами. Маша, вот что тебе запам'яталося найбільше на фестивалі? Які найяскравіші спогади? Що сподобалось? Танці. Танці? А розкажи детальніше, що з танців сподобалось? Танці. Де танцювала? Это мы, наверное, про те танцы, которые уже после всех мастер-классов и конкурсов. А-а-а. Потому что в конкурсе как раз хореографии мы не принимали участие. Да, не принимали. А на танці дівчата ходили? Ну да, было там, было немножечко. А ось про сам конкурс, там, де вибрали участь, розкажи, які вірші сповідали, чи боялися сцени? Чи ти вже справжня акторка, ти вже сцени не боїшся? Сцени не боюсь. Не боїшся? А що, тобі подобається виступати на сцену, коли багато глядачів? Да. А чому? Тому що мені приємно. Приємно, що тобі аплодують, що ти подобаєшся глядачу. А з яким віршиком виступали, розкажеш нам? З якою поезією? Тетяна Букова, «Не хочу», Едуард Успенський, «Жив-був слоненок». Так, у нас було 2. Дівчата, а ось якусь з цих розкажете нам? Да. Поділитися з глядачами. Да. Давайте ми зараз зведемо в образ, ми положимо наші медальки, щоб вони нас не відвлекали. Станеш возле сестрички или здесь? Здесь. І так? Тетяна Букова, нехочуха. Жила-була муха, капризная муха. Муха по імені нехочуха. Була у капризной у мухи подружка, мушка по імені нехочушка. Бежали денечки, спешили недели, подружки на ветке зеленой сидели. Сидели направо, налево глядели. Они никогда ничего не хотели. В делах проносились жуки, пчелы, мухи. Скучали без дела одни нехочухи. Ведь им нехочухам одно по плечу. Упрямо на все отвечать не хочу. И если одна предлагает лететь, не может другая никак захотеть. Вторая промолвит. Попляшем чуть-чуть. Ответит подруга. Зачем? Не хочу. А больше всего не желают учиться. Им легче, им проще наесться горчицы. Хотя и горчицы они не хотят. Поэтому просто сидят и глядят.
На ветке соседней жил грач работящий. Давно наблюдал он за парой сидящей и как-то сказал: «Не хочу, проучу, ленивых, капризных сейчас прохвачу». Услышали мухи, да поздно уж было, как надо спасаться, они позабыли. Из памяти все же сдела и слова, и помнит одну: «Не хочу, голова». Чтоб сказка плохого не знала конца, спасай надо мух от грача молодца. Пора заступиться мне за «не хочу». Пора-то, пора, только я не хочу. Боже, які ви молодці, дівчачки, який дійсно гарний емоційний вірш. Емоціям, мабуть, мама навчила такі міміці. Ну, чому мама? Ми свої емоції додаємо. Просто ми стараємося знаходити такі стежки, ну, щоб щось було і поучительне, ну, і веселеньке, тому що під цей стіг у нас були іменно дві мушки в хороших таких зелених костюмчиках. У нас даже в жюри была Ирина Жамаль из Израиля, это же международный конкурс, и она только увидела, говорит: «Так, стрекозы ко мне». А Даша говорит: «Мы не стрекозы». Она говорит: «Даша, да, это очень малая возможность переглянуть на действительно дивовижні костюмы. Хотелось бы еще раз переглянуть фотографии для того, чтобы прокомментировали, рассказали, какие у вас впечатления залишилися від тих моментів и что, возможно, запам'яталось найбільше». Это, ну, наш друг. Может, Даша скажет? Это же все-таки больше... Саша. Это Саша, Быстряком младший. Ага. Весело, проводили весело время, правда? То у вас, можно сказать, уже семейная дружба. Может быть. Это на закрытии кинофестиваля. Он проходил в Русском театре. Ну, перед награждением. Вот так я радовалась, что у меня есть две дочери. Що ж, дівчатка, вас нагородили медалями, грамотами, дипломами. Хочеться показати ваші медалі, дійсно, як у справжніх акторів нагороджені. Медалі отримали, я розумію, за цю поезію у своїй номінації. Так. Розкажи, будь ласка, як ти раділа, коли отримала медаль? Раділа, коли отримувала нагороду? Так. Да. Да. А чому так сумно? Що, не весело було? Весело. Весело. Які серйозні дівчатка. Хотілося б тепер у мамочки запитати, отримали диплом. Наташа, розкажи, диплом, як награждали. Да? Что-то наша Дарья с утра без настроения. Хотя зашла и шла на телевидение, и зашла к соседке нашей. Собиралась еще привет передать и сказала: «Все, я пошла, слушайте, чтобы я два раза не рассказывала». З багатьма відомими особистостями ви спілкувалися, маєте автографи від багатьох відомих людей, навіть автографи маєте зараз у нашій студії. Розкажіть нам. Это нам подписала Влада Литовченко. Влада Литовченко. Да, она проводила свой интересный... Что она проводила, Даша, расскажите. Мастер-класс. На фестивале проводила... Мастер-класс. А що за мастер-клас був, розкажи. Поводитися себе або у гостях, або на столі, або у себе вдома. По етикету, в основному. Угу. Для маленьких дітей, ну там даже був більше для леді. Як себе леді должна вести вдома, в гостях. Как... Дівчатка, а розкажете, як справжня леді має себе поводити? Да. Ми зараз сидимо, як ми маємо бути, щоб бути леді? Леді повинна ножки склеїти рівно. Ага. Якщо леді не достає, то вона підвигається. Ось так, зрозуміло. Маємо лайфхак. Підвигаємось ближче. Спинку як леді держить? Ровно. Все має бути рівненько. А як леді справжні посміхаються? Покажеш нам? Уголками рта. Ось так. Ну що ж, справжні леді у нас сьогодні в студії. Дівчатка, ось розкажіть, будь ласка, взагалі вам подобається виступати, отримувати такі нагороди? Ми бачимо, що у вас дуже бурхливе життя, встигаєте абсолютно усе. Подобається вам ось таке життя? Так. Дуже подобається. А ось чому полюбляєте таке, можна сказати, вже акторське життя? Тому що нам приємно, коли ми розказуємо вірші, нам дають грамоти. Ну, грамоти ми отримали вже 5. Тобто амбіційні дівчата хочуть грамоти. Ну, я не знаю, в принципі, потім був гала-концерт на закритті і приглашали некоторих виступити. Я поняла, що дітям просто нравиться, мабуть, внимання і то, як можна себе реалізувати. Тому що от наша
они другой стих рассказывали, у нас были куклы, которые они еще показывали. Я поняла, что Маша вообще уже перевоплощается, она так только вышла на сцену, так сразу оп, и пошла. Ну, это как бы радует, да? Оленочка, дійсно радіємо за наших миколаївських дівчат, що прославляють наше місто. А ось які у вас плани на найближче майбутнє? Можливо, вже ще якийсь фестиваль готується вас зустріти? Ну, от зараз «Золотий ключик» буде проводити, правда, вже в Скадовській, в Херсонській області, школу, телевізійна школа «Золотого ключика». Зараз наша Ліді потеряє шляпку. І ми хочемо теж туди поїхати, тому що, опять же, дуже багато проводять майстер-класів, творчі вечера, вот поверьте, это не только деткам познавательно, это еще и родителям очень интересно. Вот, не знаю, мне очень нравится, что жизнь такая у детей получается насыщенная, яркая. Яркая, да. Дуже яскраве життя и дуже яскраві дівчата, хочу вам сказати. Дякуємо. Просто вот творческие вечера, которые каждый день проходили в рамках «Золотого ключика», вот сегодня, допустим, пела Кудряшова, Наталья Кудряшова, мы с ней уже очень давно знакомы, она очень красиво поет, мы уже вернулись, и Даша сказала: «Мама, я, наверное, хочу заниматься вокалом». Ну, давай до утра подождем. На следующей творческая встреча с Быстряковыми, с семьей Быстряковыми. То есть это было тоже, когда вся семья поет, даже Саша пел, да? И Маша поет, ну, в общем... Потом Саша сказал: «Я слова забыл». Да, уже устал петь и говорит: «Я слова забыл». А вы, девчата, никогда ничего не забываете, завжди тримаетесь в форме, правда? Да, ну раньше слова забыли. А что робите, коли забываете слова? Поделитесь? Ну, когда мы рассказывали слова, мы раз-раз-раз порассказывали, все, ушли. Да, сделали вид, что они не забыли, там полстиха рассказали, но есть же такое, да, как бы часть какого-то произведения рассказать. Ну, вот дети сделали. Все начали аплодировать в эту паузу, они развернулись и ушли. Дякуємо вам, дівчатка, що завітали сьогодні до нашої студії. Справжні леді, справжні зірочки. Можна сказати, справжні селебритіс уже нашого міста, нашої області, вже нашої країни. До нас сьогодні завітали учасники 3-го міжнародного дитячого кінофестивалю «Золотий ключик» Маша і Даша Бурлаченко, і їхня справжня мама, також вже артистка, Олена Шагай. Дякую, дякуємо, що завітали.